Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як робити пінгвіна з пластиліну. Ось такого ми будемо робити пінгвінчика. Беремо чорний. Ліпимо кружечок такий. І робимо так ніби як монетку. Отак от беремо. І отак от притискаємо. Тільки так до ладоньку. Ось у нас така ніби голова получилась. А тепер робимо його личко оце біле. Беремо білий. Це ж так само, тільки трошки менше. Я ж таку мочу ось посередині. І знову робимо кульку. Беремо і теж так робимо, ніби в монетку. Зробили монетку. Далі ми беремо ножнички ніби. І відрізаємо зверху кутик. Маленький кутик. Як має виглядати. Ось так от. І це чорне ми приліпляємо до чорного. І ось що в нас вийшло. Його головка вже є. Тепер ми робимо очки. Для того нам потрібен теж чорний. І робимо дві кульки. Середні. Десь отакі. Такі от кульки. І чуть-чуть притискаємо, так? Чуть. Ось так має получитись. Далі ми беремо знову білий. А тепер дуже малесенькі будемо робити оті такі штучки, що у нас отут. Так, ми зробили очки. А тепер нам треба зробити ротик. Для того нам потрібен оранжевий. Можна навіть брати червоний.
Але ліпше оранжевий. Ну, я буду робити червоним, бо я вже оранжевий робила. Беремо маленький-маленький кусочок. Отакий. Такий от. Таку от мацюпочку, мацюпочку, мацюпочку. І робимо дзьобик. Такий маленький дзьобик, як морковинка. Тепер ми робимо його щічки. Такі от. Робимо кульку. Беремо середню кульку і розрізаємо на середині, і в нас вийде однаково. Одинакові кружочки деколи можуть получитись. А деколи ні. Але нам треба зробити, щоб ну хоч трошки були схожі. Такі от крапельки робимо. Причепляю. І головка готова, крім наших навушників. Ну, а тепер можна зробити навушники. Беремо навушники. Ой, робимо. Робиться це ось так. Кулька відрізаємо на середині. Відрізали. І ще один такий відрізали, щоб було. Так, чотири цих крапельок. Вибираємо якісь самі схожі. Мені здесь самі схожі у ці. Тик. І тик. Получається якісь вухи. Але це ще не все. Це ще треба зробити оця штучка, що тримає. Робимо ковбасюку. Ковбаску. Так, щоб ідеально помістилось на нашого пінгвінчика. Так, на головку. Так, обліпляємо головку. І отакі навушники! Головка вже готова. Треба зробити тіло. Чорний-чорний берем. Чорний-чорний-чорний-чорний-чорний-чорний-чорний. Так, беремо десь багато. А нам ще треба буде овал зробити нормальний. І приблизно десь так можемо взяти. У нашого пінгвінчика десь вроді. То так.
Це якийсь ніби як камінчик, але насправді це наше тіло. Десь пропало. О, я вже думала, що пропали оці палички. Нам потрібні ці палички, щоб закріпити тіло разом із головою. Якщо у вас є сірники, беріть сірники, відламуйте, скільки вам треба, і вставляйте. А якщо у вас є зубочистки, то просто відрізайте або відламуйте і вставляйте. Вставляємо у тіло. Так, так вставили. Щоб паличку було видно ще. Чуть-чуть. І тут так от. Опа. Так от зробили. Можна сказати, що вже зробили тіло, але не дуже зробили. Так. А там ще треба голову прикріпляти отак от. Щоб воно нічого там не падало. Воно іноді може як впасти. О, яке миле! Знову білий. Чорний-білий, чорний-білий, чорний-білий. Найбільше, що ми зараз беремо, це чорний і білий. А чого воно відвалилося? Тепер такий він буде. І ти. Отакий буде і ти. Слухати музичку. І без одного навушника. Але треба дуже добре прикріпити. Білий. І прям так. І ще чуть-чуть можна взяти. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Робимо теж так само, як і з тілом. Так от. Отак получається. Далі у нас там руки. Ня-ня-ня. Все, слава Богу, що більше чорного не буде. Руки. І все. І чорному папа. І чорному вже на пінгвіні не буде. Тун-тун-тун. Ту-ту-ту-ту-ру. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ру. Наші прекрасні ручки. Я зробила, я сама придумала, знаєте що? Навушники і рукавички. Бо класно, як так би він просто був у бантику. А то там придумали, що тільки бантик. А бантику просто не цікаво. Я подумала, може ще зробити мені щось інше там доробити. Ой, які будуть маленькі ручки! Кіт. Перша рука. Стараюся так прикріпити, щоб вона не виглядала якось так криво. І вода.
Одразу ми беремо на рукавички. Синьому теж уже папа зараз на пінгвіні. І рожевому теж, до речі. Нам перше треба було руки. Руки зробити, а потім аж зробити рукавички. Так що знімаємо руки і поправляємо. Можна побути лінійкою, якщо вийде підрівняти. Скажіть, чого я не можу підняти цю лінійку? О. Ну, тоді, якщо у вас не виходить, може вийде зараз. О, пробуйте. Це діє. Це просто діє. Так от. Бліплі. Тут теж так підрівняйте лінійкою. В кого немає лінійкою, просто можете олівцем. Або блокнотом, або пальцем. Або фломастером. Чим завгодно, тільки щоб було рівно. Бо так буде виглядати красиво. Отак ззаді не буде. Він просто буде тут виглядати так спереду. Так, типу, що у нього там рукавички надіті. А насправді. Такі маленькі ручки. Такі маленькі ручки. Як то, знаєте, є такий мультик Карусом? І я дуже його люблю, він дуже класний. Він говорив в таку маленьку коробочку. Я сказала, такі маленькі ручки. Саме головне, це, що нам треба зробити бантик і ножки. Жовтий, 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 жовтий. Ви колись пробували малювати з пластиліну? Я там, це просто якось там, вроді, що щось там воду в пластилін і так набираєш спрецем і малюєш. Але це дуже тяжко було. Але зато класно малювало. Попробуйте, це дуже класно. У нас вже виходить десь. О, брат. О, привіт, брат. О, привіт, брат. О, все. Все, поздоровались та й пішли далі ліпити. Та-та-та. Наші лапи. Робіть так. Як вам зручно, щоб стояв, чи щоб, ну, як ви хочете, але просто зробіть, як хочете, і все. І все зараз буде бантик. Бантик на відео, я би показала на відео тут, що... Це дуже тяжко. А ви знаєте, як я це зробила? Наліпила три кульки. Просто три кульки. І це... Ох. Одна трошки велика, а другі маленькі. Фінальне. Це наш бантик.
Розрізаємо на три частинки. Тут такі малюськи. А тут на оцих маленьких кружочках, знаєте, такі от штучки ніби, поділки такі. Тож таке іноді таке. Тик. Тик. Так. Прикріпляємо. І вообще краса. І наш пінгвінчик готовий. Ось такий от у нас получився пінгвінчик. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити ніякі відео. Усім па-па!